І нас підтримує те, що ви поруч з нами. І що у вас немає дискусій, як потрібно підтримувати чи потрібно підтримувати взагалі. Ви єдині, ви об'єднані, і для нас це дуже важливо. Ми думаємо тільки про знищення ворога. Я вам за це щиро дякую. Пане Вікторе, дякую вам за ту роботу, яку ви робите. Я дякую депутатському корпусу Рівненської міської ради. І дякую всім громадянам, дякую всім рівняним мешканцям міста Рівне, всій громаді. Слава Україні! Сьогодні міська рада Рівного вкотре передала військовослужбовцям нову партію дронів. Зробили це на черговій сесії. Військові зазначають, це саме те, що необхідно на лінії фронту. Рівненська міська рада просто потрапила, от це бінго. Вони сьогодні передали нам саме те, що нам потрібно. Ми щиро дякуємо за те, що нам не потрібно просити, місто Рівне знає наші потреби і оперативно їх закриває. Я за це щиро дякую від імені 104-ї окремої бригади ТРО. Це дуже вагома велика підтримка. Ми нещодавно повернулися з ротації, де виконували бойові завдання за допомогою дронів, які нам були передані раніше від міської ради. Це допомогло нам знищити декілька ворожих танків, багато одиниць техніки, їх багато ніколи не буває, і це вагома підтримка для виконання бойових завдань. Загалом партія нових дронів налічувала 20 безпілотників. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, всіх їх передали у різні спецпідрозділи ЗСУ. Сьогодні 20 їх передали. Саме передали 104-й бригаді 10, потім передали 5 спецпризначенцям, передали 2 головне управління Національної поліції і також передали 3 – це Національна гвардія. За словами Віктора Шакирзяна, Рівне не вперше допомагає Збройним силам України, тож постійно намагаються надавати воїнам те, що їм необхідно. Була перша закупівля 80, потім 56, 85, 42 і 93 – це що завтра буде відбудеться саме аукціон. Я думаю, що це головне завдання, вже стає всім звичкою, що дійсно наша громада є, кожного разу передає чим більше і більше. Я думаю, що це треба продовжити цю таку наше бажання, це бажання перемогти. Тож на цьому допомога від міста не закінчилася. Ще за декілька днів до сесії депутати оголосили тендер на закупівлю чергової партії безпілотників. Для військових актуальна модель, вони її повсякденно використовують і вдень, і вночі вона може використовуватися і забезпечує виконання тих багатьох різних всебічних задач, які вони виконують. Тому для того, щоб покрити потребу цих частин, ми закуповуємо. Завтра буде відбуватися вже аукціон. Окрім цього, виконуючий обов'язки міського голову Віктор Шакирзян зазначає, будуть допомагати усім, чим зможуть. Відтак, зовсім скоро планують закупити необхідні речі для військових. І наступна наша буде закупівля. Це ми теж хочемо закупити стралінги і також їх передавати, допомагати військовим. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.